У центрі Херсона чимало містян. Спілкуються, телефонують рідним та охоче говорять із журналістами. Участь людей багато, да, в місті людей, дуже багато в місті. А то було взагалі, виходиш, город мертвий. Повністю мертвий город, нікого нет. Как только явились наши мальчики, дорогие, драгоценные, и мы вообще со слезами, мы так были рады. Тетяна разом с донькою опинилась в оккупации с первых дней войны. Кожен день был опробованием, адже расисты залякували та погрожували зброєю. Люди все попрятались по домам, понимаете, спрятались, потому что боялись. До этого не приходили, приезжали. Вот, например, приезжает группа их с БТРами, вылавливались как с квартир там ребят. Пакет на голову побили и увезли куда-то, неизвестно кто куда. Через время началась проверка документов вообще по дому полностью. Ходили, начали выбивать двери тех, кто не живет в квартире. Приходилось, как говорится, хочешь, не хочешь, нужно открывать дверь. Ну, нам лично. Спустились они в квартиру, постучали, что проверка документов. Выходим, один стоит, среднего роста стоит. Следующий стоїть бурят за ним, з автоматом, зовсім наставлений на нас. Страшно було залишатися вдома, але ще страшніше – виходити на вулицю. Кожен погляд або слово в бік расиста могло коштувати життя. Взагалі тяжело, тому що не було ніякої, ну, во-первых, свободи дій. Ну, не можна було гуляти там, скільки ти хочеш, там, свої якісь моменти, де-то пройтись, там, посміятися, там, лишнє слово не можна було сказати в сторону русських, особливо. То есть даже на них косо посмотреть, это уже было, они подходили там, иногда били, ну и тому подобное, забирали. Розлючніше їх не чекали з короваями, орки тероризували місцевих, залишивши людей без роботи, магазинів, продуктів. Начали підіймати ціни, начали завозити свої продукти, і ціни пішли рости. В аптеках у нас не було ні лікарств, нічого. То, що я отримала, да, от нашу українську пенсію, я не могла, потому что ни одного банкомата нет. Я ходила через этих валютчиков, как называется, обналичивала чисто, вы поняли. Платила проценты, вот, например, у меня пенсия 2,5, и я 5% платила с этой пенсии, чтобы можно было обналичить денежку какую-то взять. Місцяни спершу готові були боронити волю. Виходили на протести, демонструючи, що расисти в Україні загарбники. Ірина запевняє, готові були мітингувати і далі, якби не постріли та гранати. Первое время, конечно, они ходили, тут грудь колесом выставляли и хозяевам положение себя считали, а потом как-то потихоньку, и они трошки притихли, и народ трошки притих после тех митингов, которые у нас почти неделю мы митинговали, тут бегали. А потом как-то так, когда утихомирили народ, когда начали бросать гранаты, эти самые вот эти шумовые, и начали стрелять в воздух и людям под ноги, и когда ранили одного мужчину, там женщину убили, то волонтеры начали говорить, давайте прекращать это все, потому что будут жертвы. А солдати РФ тим часом мародерили, грабували підприємців, обчищали квартири та хати, вивозили обладнання і вирощене фермерами зерно. По магазину ви можете проїхатися, а ти бежи. І до цього, тільки вони вийшли, во-первых, нашу всю фабрику одразу ж розбили. І розмародерили там все, там наш центр, який це все повністю розмародерили. Коротше, наш Херсон вони обобрали повністю. А да, я, нам було просто обідно, коли, знаєте, пшеницю нашу. Орки залишили пограбоване місто зі знищеною інфраструктурою, але стійкими і оптимістичними жителями. Є труднощі, звичайно, тому що немає світла. Я особисто живу в будинку, в якому і плит немає, у нас електричні плити. Ми в такій екстремальній ситуації, але все одно ми налаштовані на те, що ми все це витримаємо і дочекаємося обов'язково допомоги. Нам стало краще і легше дихати, тому що коли ми були в окупації, то дійсно було дуже важко, але ми не втрачали надію, ми вірили, чекали і хто як міг допомагав один одному. Щоб вижити у складних побутових умовах, ще й під обстрілами, адже росіяни-втікачі поливають Херсон вогнем, українці гуртуються. Знаєте, це от нас і гуртує така ситуація з одного боку. Ми краще познайомимося з сусідами, підтримуємо от в тих будинках, де є природний газ, от вони нам допомагають приготувати їжу. Ну, така
взаємовиручка, взаємопідтримка колосальна. Я думаю, що в такій ситуації наш народ неможливо перемогти. Ми не переможні просто. Уважати треба і цінити свободу. Це, мабуть, саме головне, що є в цій житті. Відчувши жахи окупації, люди усвідомили ціну свободи, за яку щодня платять високу ціну наші воїни та мирні жителі, які не можуть жити у покорі. І ми от тільки зараз відчуваємо, розуміємо, наскільки це важливо, от саме жити у себе на батьківщині, в себе вдома, от тільки в таких в рідному місці. Низький уклін всім, хто не повернувся, не побачить цих щасливих моментів. Перемоги, визволення. Всім сім'ям шана наша. Шана, І ми віримо в нашу армію. ЗСУ краще всіх. Наталя Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці. Марафон. Єдині новини. Телеканал Інтер.